До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди Ньюс. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube-канал Броди Онлайн. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як наші діди порубкували? Театральна вистава у Бродівському народному домі. Виступ муніципального хору «Буян» у селі Суходоли. Репортаж із місцевого храму. Пікет під міською радою. З якими вимогами звертаються волонтери? Про ці та інші новини – далі. У Бродівському народному домі на головній сцені талановиті актори відіграли виставу під назвою «Як наші діди порубкували». Побувала на заході наша знімальна група. Автором вистави прем'єри 2023 року є народний аматорський театр «Пошук». На цікаву захоплюючу комедію завітали жителі територіальної громади та всі бажаючі. Зала народного дому була цілком переповнена глядачами. Дуже вдячні усім небайдужим, які долучилися до збору коштів нашому земляку-військовослужбовцю Роману Горбатюку. Того дня було зібрано 13 600 гривень. Дійство розпочалося із танцювального номера талановитих юнаків та дівчат, які виконали народний танець, у якому тісно переплелися традиції українського народу. Дуже приємно бачити надзвичайно професійну гру акторів, які по правді цілком віддаються своїй улюбленій справі. Міміка, жести, артикуляція та інші важливі чинники роблять виставу прекрасною. Також цікаво спостерігати за театральними реквізитами, які ще більше дають колориту та ефекту. Ой, ну прийдеш ти ще до мене за тим ефектом. О, там не лумаш. Набігався, аж вагу прийняти. Вистава наповнена короткими влучними висловами, передає звичаї, за якими у свій час жив український народ, у яких виражений їх досвід, який проходив із роками. Крім цього, спостерігаємо за акторами, які одягнені в український народний одяг певного регіону, який відображає національну свідомість нації, естетичний ідеал, прагнення та цінності. У вишитому одязі сполучаються узори, яскраві кольори, які водночас поєднують простоту та красу образу української жінки чи чоловіка. Та ж, падинок не горбець, обудова не злякається. Вільня кинув око на дівку, так що тільки не зробить, самого чорта кров пальцями прийде.
Також глядачі дізнаються про традиції парубкування, зустрічання, сватання, особливості створення молодої сім'ї та сімейні цінності. Театр «Пошук» постійно працює задля кращих результатів, а тому здобули у свій час перемогу у номінації «Аматорський народний колектив» у конкурсі театральних колективів «Театральне надбужжя», яке є прекрасним визнанням їх таланту і клопіткої праці. Єднаємося у мистецтві, адже у єдності наша сила. Червоне намисто, стрічка, яка вплетена у дівочу косу, доповнює образ української дівчини. Глядачі отримали неймовірні емоції на тривалий час та мали можливість поринути у побут звичаї українського народу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Ячаніно, телеканал «Броди онлайн». Муніципальний хор «Буян» славного міста Броди продовжує благодійний тур із концертами по громадах. Деталі у сюжеті. Організатором благодійного концерту на підтримку Збройних сил України є муніципальний хор «Боян» із міста Броди. На концерті цього недільного осіннього дня звучало доволі багато прекрасних пісень, а особлива увага була приділена нашим відважним воїнам. Тому у виконанні боянівців прозвучала патріотична пісня, присвячена героям України, які щодня боронять кордони нашої країни. Так само у їх виконанні прозвучала патріотична пісня «Горнусь до тебе, Україно», яка кожному присутньому припала до душі. Також цього дня жителі села мали можливість милуватися українськими народними піснями, які передають історію і традиції рідного краю. Прощай, місто зелене, дівчино, прощай, місто.
Борітеся, поборемо, бо у єдності наша сила. Закликаємо усіх небайдужих долучатися своїми добрими справами для швидкої перемоги у цій жорстокій битві за мир та спокій на рідній землі. Із вуст талановитих учасників хору та його соліста прозвучала стрілецька пісня «Ой там, при долині». Також глядачі мали змогу почути патріотичну партизанську пісню «Йшли селом партизани». Марш «Україна» став черговим для всіх, хто прибув цього дня до храму. Він звучить як заклик до боротьби проти російського агресора, адже ця тема є актуальною і сьогодні. Зворушила також присутніх віршована молитва про мужніх патріотів України. «Побудь, мій Боже, отут зі мною». Бажаємо всім воїнам у хвилини тривог звертатися у спільній молитві до Господа. Щиро вдячні учасникам муніципального хору «Боян» за прекрасне виконання, за те, що невтомно працюєте задля кращих результатів. Thank you.
Також зі словами вдячності до учасників хору звернувся настоятель храму Вознесіння Господнього. І в такому місці, в якому зібрано багато видів мистецтв, ви сьогодні, як ті дзвіночки-калиночки, прийшли і добавили, і прикрасили. Релігійно-національно-патріотичне виховання взагалі – це якби аксіома для нас усіх, а особливо сьогоднішній час. І ваші патріотично-молитовні пісні, ваші твори, немов би нас усіх підняли. Бо ще Бертольд Брехт писав, усі види мистецтва служать найвищому. Жити на землі, найвищому мистецтву, жити на землі. Отже, я сьогодні складаю вам велику подяку, найперше вашому регенту, диригенту, пану Ярославу, вам усім учасники, бо справді, нас також хор гарно співає, але нам було дуже цікаво і дуже приємно вас почути і побачити ось так тут в нас на Амвоні. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Біля будівлі Бродівської міської ради щосуботи збираються небайдужі місцеві мешканці та волонтери, які вимагають, аби кошти скеровувалися на Збройні Сили України. З якими вимогами зібралися цього разу, дивіться далі. Слава Україні, Україна! Дай Боже здоров'я всім! В першу очередь здоров'я бажаємо нашим воїнам, нашим захисникам, які боронять нашу Україну, які боронять нас тут і тих всіх людей, яких тут є. І вони не дивляться, чи це погані люди, чи це хороші люди, чи це бідні люди, чи це багаті. Вони боронять нас всіх. Кожен день за нас гинуть дуже багато наших хлопців і дівчат. Гинуть ті герої, про яких кажуть, що вони не вмирають. Герої вмирають. І це дуже багато. Але так сталося, що маємо свій, скажімо так, другий фронт тут. Дуже багато питань виникає до нашої влади. Дуже багато питань виникає до наших людей. Чому? Оце чому не дає нам спокою? Чому в такий тяжкий, важкий для нас час виділяються кошти на ті речі, які зараз не на часі? У нас таке поняття сформувалося. На часі, не на часі. Моя думка, наша думка, думка всіх вільних українців. Не на часі виділяти кошти на бруківки. Оце все. Чому? Дуже його багато. Тут можна півдня розказувати, чому. Чому в нас в місті Броди ставляться сонячні панелі за дуже великі кошти, а нема мобільних груп, які би захищали місто. Місту потрібен захист. Місту потрібні мобільні групи, які будуть нас захищати від шахедів, від ворога. Це дуже болюче питання. Я хочу наголосити, що сьогодні мирна акція. Ми ні під якою політичною партією, ми самі по собі, ми вільні українці, які не залишилися осторонь вдома, які не сидять на диванах і розказують, як це добре зробити, які не сидять по барах і розказують, що краще, а що не краще. Ми вийшли сьогодні сюди, не побоялися ні влади і ні ворога. Страх тільки є перед Господом Богом і перед українським народом, більше ні перед ким. Мусимо виборювати тут нашу незалежність і нашу свободу. Хлопці там, а ми тут. Дуже багато поступає дзвінків сьогодні від військових. Вони не просять дронів, вони не просять машин, вони не просять харчування озброєнням, вони просять, вони питаються, в чому справа, чому тут така ситуація, вони цього не розуміють. Боєць, який рік часу сидить на бойових в окопах, я боюся уявити, що він сюди прийде і він тут спитає, а він тут спитає. І не дай Боже, він спитає з гранатою в руках. І загинуть люди. Бо наша влада не розуміє, або не хоче цього розуміти. Ми заставимо в кабінетах їх працювати так, як має бути. День, вночі, кожного дня будемо сюди збиратися. Сьогодні кожен висловиться, що вважає за потрібне. Наша вимога така, це те, що хвилює мене. Місту потрібен захист, бо не буде толку з тих сонячних панелей, не буде толку з того КТ,
за яке пішов шум, що людям потрібен КТ. Так, людям потрібен. Але чи буде кому на цьому КТ проходити обстеження? Народ, війна не закінчилася. Ворог наступає. Він безжальний. Ми повинні це все дожати. Ми повинні це все довести до кінця. Закінчимо війну, перемога буде за нами. Тоді будемо говорити про КТ, тоді будемо говорити про Бруківку, тоді будемо говорити про ті розподілення коштів. Колосальні суми виділяються на це все. Це незрозуміло. Я закликаю всіх, я закликаю цей український народ, всіх волонтерів, всіх мерів міст по всій Україні. Шановні, в кожному місті повинен бути захист. Коли тил забезпечений, він може працювати. Коли волонтери будуть працювати в тилу, вони зможуть допомагати хлопцям на передові. Це все такий трикутник допомоги. Я не думаю, що ми зможемо тут нормально працювати, коли місто буде горіти, коли люди звідси будуть їхати. Ми ще поки цього не розуміємо до того часу, коли сюди не почнуть летіти шахеди і ракети, і люди звідси просто будуть виїжджати. Забирати свої сім'ї, забирати своїх дітей. Вони будуть переживати за це. Тоді допомоги буде ніякому. Хто від цього постраждає? Ті хлопці, що на передовій. Вони основні. Більше тут нічого не вартує. Це життя зараз тут не вартує. Ми повинні їх підтримувати. На цьому ми завершуємо Броденьюз. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Дякую за перегляд. І слово передаю Роману Єльчинінову. До зустрічі. Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини Бродівської та Лопатинської громад. 3 листопада свій ювілей, 10-ту річницю заснування, відзначає Центр надання адміністративних послуг у Бродах. Це було десятиліття змін та реформ, десятиліття поступу вперед та наближення адміністративних послуг до мешканців кожного населеного пункту. Бродівський ЦНАП незмінно займає високі місця у всеукраїнських рейтингах від Мінцифри, а працівники постійно навчаються та вдосконалюються, щоб кожен, хто звертається, міг отримати послугу легко та швидко. 4 листопада на базі Лопатинського ліцею відбувся другий етап Всеукраїнської олімпіади з математики. В олімпіаді взяли участь 29 учнів закладів загальної середньої освіти Лопатинської територіальної громади. Незважаючи на те, що була повітряна тривога, всі учні змогли проявити свої можливості написати завдання, які були їм роздані. І вже наступного дня, 5 листопада, на базі Лопатинського ліцею відбувся другий етап Всеукраїнської олімпіади з англійської мови. В олімпіаді взяли участь 18 школярів 9-11 класів Лопатинської селищної територіальної громади. Плюс 1 гектар лісу в Бродівській громаді. Представники Бродівської міської ради та ДП «Ліси України» філії «Бродівське лісове господарство» спільно попрацювали на відновлення лісу. На ділянці в 1 гектар у Берлинському лісництві садили молоді деревця за змішаною схемою. 8 рядів саджанців сосни звичайної перемежовуються з 2 рядами дуба. Як зазначають лісівники, на ріст дерев впливає дуже багато чинників, отож через 2 роки дуби можуть вирости на пів метра, або навпаки, рости дуже повільно і зробити стрибок росту аж через довгі роки. Акції з насадження лісу Бродівська міська рада спільно з лісгоспом проводить вже багато років поспіль. Щоразу нові ділянки. Щороку молодих насаджень стає більше. Ці посадки стануть справжніми лісами через багато років. Вони будуть природнім багатством для наших нащадків. Ще одна нагорода знайшла свого героя. У селищі Лопатин орден за мужність 3-го ступеня передали сім'ї загиблого бійця бойової роти 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби, яка виконує задачі в зоні бойових дій. Дружина стрільця, помічника гранатометника Василя Гулавського Ольга отримала відзнаку з рук голови Лопатинської територіальної громади Олега Микитина під час сесії селищної ради. І це всі новини станом на сьогодні. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!